Зусиллями Запорізької обласної федерації тайського боксу у нашому місті вдалося організувати перший післякарантинний турнір. Змагання мали статус відкритих, тому до участі долучилися учасники з Дніпропетровської області, Харкова, Полтави і Кропивницького. В даних мероприятиях приймають участь 148 чоловік. З учетом Кабінету міністрів ми прийняли всі міри предосторожності з учетом того, что у нас пандемия, проводим соревнования надлежащим образом. Благодаря нашими усилиями совместными, моей командой, мы на сегодняшний день развивали тайский бокс, что у нас 16 клубов в Запорожской области функционируют. Примерное количество постоянно тренирующихся детей это составляет около 1500. Федерація тайського боксу і надалі планує розвивати напрямок свого бойового мистецтва. Тому кількість спортивних клубів буде зростати, відповідно і результати місцевих бійців теж. Тайський бокс в Запоріжжі за останні 10 років зробив дуже великий ривок. Дуже великий ривок і в якості тренерів, підготовки тренерів, ну і виросла якість підготовки спортсменів. Ну і все-таки це велике місто, велика область, то есть, яка може собі дати раду. Є спортивні комплекси, є люди, які готові підтримувати спортсменів. Так що ми цьому дуже раді. У чемпіонаті Запорізької області з тайського боксу Муай-Тай брали участь хлопці та дівчата віком від 10 років і старше. Після тривалої паузи у ринг нарешті вийшли лідери запорізької збірної, серед яких і минулорічний чемпіон Європи Амір Акчурін. Перше мнення каже, що форма не та, але насправді ми дуже багато тренувалися. І во время карантину, коли ще самостійно тренувалися, і вже позже, коли ослабили, немного розрішили, ми усердно почали підготовку до чемпіонату. І, в принципі, ми були готові на всі 100. 15-річний спортсмен зі своїм тренером Ренатом Валієвим прогнозовано пробилася до фіналу. Вирішальний бій для Аміра Акчуріна склався непросто. Перед боєм побачили, що противник, ну, так сказати, горить, тобто вже боїться, починає представляти. І він дуже багато працював і вже видався до бою. Тому основна задача була його за перший раунд попровалювати, витащити, ще більше вистати. Заставити і вже далі навіснути на ньому повністю. План на бій спрацював. У першому раунді довелося терпіти. Тривалий час перевагу важко було віддати комусь із бійців. Лише ближче до завершення поєдинку Амір Акчурін довів, що гідний звання найсильнішого бійця області у своїй категорії, навіть у турнірі, який носить статус відкритого. Було дуже складно. Це мій перший бой, де раунди йдуть по 3 хвилини. Як би не готувалися, це все одно перший раз було дуже складно. Ще тренування допомогли, то що це опять-таки перше без жилетів і більш-менш нормально. Все благодаря тренеру. Саме заради таких бійців, як Амір Акчурін, місцева федерація тайського боксу на чолі з Теймуром Мамедовим готова організовувати турніри у непростих умовах. Тепер на переможців обласного етапу чекає чемпіонат України, який відбудеться 22 липня в Одесі. Руслан Левицький, Дмитро Сахно, ТВ5.